Минулого року, аби продовжити поховання на Миколинецькому кладовищі, міська рада виділила 1,5 гектара землі поблизу цього цвинтаря. Сьогодні людей ховають в основному тут, розповідає директор підприємства «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. Більшу частину площі, 60%, уже захоронили. Решта території вистачить орієнтовно до кінця квітня. Половину території, навіть більшу половину території захоронено. Ще до квітня місяця можна бути по Миколинецькому кладовищу спокійним. Аби приєднати торік виділену територію до Миколинецького кладовища, знесли огорожу. Таким чином землю ще зекономили. Поки що проблем з похованнями бути не повинно, переконує Сергій Тлумацький, адже чимало міст для допоховань ще є на території самого кладовища. До поховання йде, залежно, не можна спрогнозувати так. Якщо взяти за рік, то в день орієнтовно 5 чоловік помирає. Це не нових, це загалом на Підгородньому, на Кутківцях, на Миколинецькому. Тобто переживати, що не буде місць для поховання, немає сенсу, все буде добре і з землею немає проблем. Для нового кладовища виділили 40 гектарів землі, приблизно 7 кілометрів за Тернополем, поблизу траси Умань-Львів. Облаштувати її на цвинтар нещодавно дали остаточний дозвіл у Міністерстві освіти та науки України, адже земля належала Тернопільському національному економічному університету. Для того, щоб обгородити територію, розбити її на сектори, необхідно приблизно 2 мільйони гривень. Їх влада міста уже виділила з міського бюджету. До робіт приступати як тільки зійде сніг. Перше – це вирівнювання території, планування території, огорожа, звичайно, вода, хоча б на першому етапі прокладення води, світла, трансформатор потрібно ставити, тобто мінімальні затрати, які потрібні для початку кладовища. Об'єм робіт немалий, проте робитимуть швидко, каже Сергій Тлумацький. Планують до початку літа проводити поховання уже на новому кладовищі.